До Центральної української оборонвин звернулось подружжя із проблемою, яка, на жаль, є у сучасному соціумі, а саме розбещення дитини. Відомо зі шкільних закладів, де навчався школяр, за словами родичів, вчитель дарував подарунки та вчиняв дії сексуального характеру. Наразі слідство триває, а дитина переведена до іншого навчального закладу. Тож, аби не бути голослівними, ми в цьому сюжеті розкажемо, як батькам дізнати, що дитина є об'єктом сексуального насильства з боку дорослих, та деякі деталі по цій справі. Дитина провчилася півроку, потім він признався мені, лежачи під ліжком, навіть під тиском трошки, наскільки я могла дізнатися, як мати, що у школі відбуваються такі випадки. Вчитель пристає до нього, як до дитини. Яким чином? Коли я почала з'ясовувати, що він робить, зрозуміло зі слів дитини. Я, як мама, не могла зрозуміти, як взагалі таке може бути. Розповідав, що вчитель пристає, лізе в штанці, робить свої справи, заговорює зуби, цілує в губи. Таке дитина не може придумати. Після того, як він мені показав, ну, що таке семирічна дитина, коли показує тобі, як це все відбувається, що чоловік робить із половими органами хлопчика. За словами матері дитини, вчитель дарував подарунки, які учень приносив додому. До цього були моменти, на які я не звертала навіть, не подавала цьому значення. Дитина приносила якісь подаруночки у вигляді підручників, розповідала, що деяких діток, ну, знімає штанці і б'є по попі. Я так розумію, що його залякували, тому що дитина просила до нього не йти, нікому не говорити. Ну, зрозуміло, що коли сказали татові і зрозуміли, що з дитиною, що треба розмовляти із психологом, і переконували, що це так залишити не можна. Пішли до психолога, і психолог сказала, що ми не одні такі, що вона теж знає про такі випадки, але, на жаль, батьки нишком переходили в інші школи, і на цьому все закінчувалося. На жаль, у місті такі випадки є не поодинокими, але через табуйовану тематику батьки, психологи та вчителі обирають мовчати. Буквально кілька днів тому психолог повідомив, що також таку ситуацію знає. Виявляється, що цей учитель викладав у іншій школі, і там був теж такий інцидент, але це було 10 років тому. Ніхто про це не хоче говорити, мама не хоче на публіку розповідати, бо у дитини вік такий, коли особливо, ну, неприємно буде. По нашій справі зараз іде слідство. Ми подали, звичайно ж, заяву, чекаємо на подальші дії, але на сьогодні вручена підозра, тому що є факти. Представники Нацполіції області теж не коментують справу, бо це може нашкодити слідству та самій дитині. Тож інформацію маємо виключно від батьків. Ця тема, на жаль, наче за лаштунками соціуму. На цей час вчитель не працює, він усунений, іде до судового розслідування. У цій справі є експертиза, яка проводилася поліцією. Експертиза, яка показала, що дитина говорить правду. У нас сумнівів немає жодних, як у батьків. Дитина до цього випадку не знала взагалі, що таке геніталії. Я не міг навіть подумати, що таке можливо. Учитель року, купа подяк від усіх місцевих органів і так далі. Розумієте, і отак цей суб'єкт цими речами прикривається і робить свої справи. Що в нього в голові незрозуміло. Що з ним буде далі, теж незрозуміло. Чим діти з ним ризикують, незрозуміло. Бояться розголосу, бояться, що буде зворотня реакція і вони залишаться винними. Ну якщо не боротися за правду, особливо коли в країні така ситуація, ви розумієте, про що мова. А тут йде знущання з дітей, просто нахабно, то я не знаю, як жити тоді далі. Як розказав батько дитини, наразі вчителя відсторонено від роботи, триває слідство. Але батьки звертались до директорки ще влітку, відповідних реакцій від неї не було. Наразі батьки хочуть тільки справедливості. Він продовжував займатися з дітьми, продовжував працювати. Чому було прийнято таке рішення директоркою школи? Нехай вона пояснює. Нам від нього нічого не потрібно. Абсолютно, якщо хтось зараз думатиме, що хтось чогось хоче і так далі, абсолютно нічого. Мені треба, щоб його покарали та ізолювали від дітей. В телефонній розмові із директоркою навчального закладу мені отримати змістовний коментар так і не вдалося. Все буцімто через слідство, яке ще триває. Вона не хоче розголосу і взагалі не бачить сенсу в нашому сюжеті. І до чого все це допустимо йде? Ми хотіли розповісти про це, аби батьки і фахівці, які з такими працюють, щоб вони розуміли трошки більше деталей, а не засуджували ось так, щоб прийшли якісь батьки, обмовили, забрали дитину і подали, грубо кажучи, завели на нього справу. Практикуюча психологиня розказала, як батькам вчасно дізнатись про випадки сексуального насильства над дитиною. При виявленні незвичайної поведінки малечі треба одразу звернутись до фахівців. Це може бути психолог чи спеціаліст у справах дітей. За потреби не боятись звернутись у поліцію.
Ми повинні прислуховуватись до дитини і бачити її саме психоемоційний стан. Бо кожен дорослий бачить, як це, що якщо дитина пригнічена, чи частіше за щось вона так от о чомусь сама собі там думає, чи якась плаксива, чи в неї став поганий сон, чи вона стала дратлива. Треба довіряти дитині. Дитина просто не фантазує. В неї для цього повинні бути якісь причини, чи якісь наслідки, чому вона фантазує або щось каже. І на кожен випадок ми повинні звертати увагу. Це впливає і на її подальше життя, і на сексуальне, і на життя її сімейне, і на здоров'я. В общем, воно затрагує всі види життєдіяльності її. Якщо дитина не отримує допомогу від фахівців, і це буде з нею на все життя. І навіть зараз, коли ти працюєш з дорослими людьми, щось не трапляється. Починаєш тягнути ці ніточки, щось воно було у дитинстві. Як кажуть, ми всі родом з дитинства. Особлива увага батьків повинна бути і до кібергрумінгу. Це встановлення дорослими дружніх та довірливих відносин з неповнолітніми особами через інтернет для вступу з ними в інтимний зв'язок, шантажування та залякування. Для грумінгу онлайн зловмисники використовують соціальні мережі, електронну пошту, текстові повідомлення, чати в онлайн-іграх. Тож при виявленні таких випадків треба звертатись до кіберполіції або з номером 1545. Це гаряча лінія з питань безпеки дітей в інтернеті. В свою чергу, команда журналістів CBN продовжує слідкувати за перебігом цієї справи.